дуже цікавий проєкт, черговий проєкт від музею машини часу. Це технічний музей, це приватний музей у місті. І це проєкт, який був підтриманий програмою «Культурна столиця». Тобто він став одним з переможців конкурсу проєктів. Це унікальний грантовий конкурс, який вже 5 років дає можливість профінансувати ті творчі ініціативи, які дійсно цікаві дніпрянам, дійсно цікаві з точки зору розвитку культури, розвитку туристичної привабливості. І ось сьогоднішній проєкт, дитяча інтерактивна підлога, це яскравий приклад реалізації такого проєкту за кошти культурної столиці. Давай разом з дітлахами вирушимо в подорож і згадаємо головні правила дорожнього руху. Сюди. Хто? Гайда! Діти вийшли на вулицю. Їм треба сісти до трамваю. Для цього вони повинні перейти дорогу. Щоб це здійснити, Павло з друзями повинні скористатися пішохідним переходом і... Дивіться, везде возникли переправи. И там, где сейчас горит красный свет, загорится зеленый. Ну, то есть, и это вот в процессе, прямо вот сейчас, ребенок может уже взять и изменить положение реки или речки. И что такому принципу? Нет, да. Вот там надо. Да. Вот там надо. Положи.